події України та світу дізнатись в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Малярія у Львові. Від рідкісної для України хвороби помер бізнесмен, де підхопив вірус. У передчутті колапсу. Поліція автодори готуються до нового удару стихії, де чекати найбільших проблем. Довга відпустка. Уряд США не повернеться до роботи найближчим часом. Чому Трамп відмовився перервати шатдаун? Крилатий мігрант. На Прикарпатті знайшли яструба, який прилетів аж із Фінляндії. Що змусило птаха подолати 2000 кілометрів? На передовій сьогодні майже тихо. Станом на 18 годину бойовики відкривали вогонь лише один раз біля хутора Вільного на Луганщині. Ніхто з українських військових не постраждав. Тим часом у Краматорськ прибула гуманітарна допомога від французьких волонтерів. Вона призначена як для армійців, так і для мирних жителів. Що привезли, бачив Геннадій Вівденко. Великий автофургон із Франції із гуманітарною допомогою. Устаткування із Тулузи, Німа, Ольн. Це медичне обладнання прибуло у Краматорськ із Франції. Загальна сума до 3 мільйонів гривень. Скоро вона прибуде до лікарень Луганської та Донецької областей. Це так звана металобаза у Краматорську. Медичні меблі, обладнання, інше устаткування, ліки тощо прибувають на митний контроль у Донецьку область. Потім французька допомога надійде до лікарень Северодонецька, Лисичанська, Маріуполя, Краматорська та інших міст Донбасу і Приазов'я. Нам допомагає Франція, наші воєнні, програма «Допомога Схід». Тут кровать ДЦП є для діток, тобто це отримає інтернат «Антошка». Часть пойде наш реабілітаційний центр Краматорський для людей з інвалідністю і наш роддом. Це вже четверта допомога благодійних асоціацій з Франції українським фронтовим областям за 3 роки. Командувач об'єднаних сил особисто знайомий із французькими волонтерами. Воно буде допомагати нашим бійцям, бійцям об'єднаних сил, а також громадянам України, які мешкають на території Донецької та Луганської областей. З огляду на погодні умови, з огляду на те, що є необхідність лікувати, а також підтримувати тих людей, в тому числі цивільних, які отримують травми внаслідок погодних умов. Це я вважаю важливим. Це ортези, медичні прилади медичного призначення, які використовуються вже давно у Європі. Це заміна нашого совєтського гіпсу. Особливо цінний подарунок – рентген-апарат для Северодонецької лікарні. Зараз тривають перемовини штабу об'єднаних сил задля отримання вже 5-ї гуманітарної допомоги із Франції. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. В опозиційній платформі «За життя» наголошують, що припинити збройний конфлікт на Донбасі можливо лише політичним шляхом із залученням до переговорів з США. Однак досягти цього можна буде вже після зміни влади, вважають в опозиції. Зміна влади відбудеться, тому що сьогоднішня влада повністю збанкрутувала. І результатом діяльності того ж парламенту є рівень довіри там, в 3-4%. 80% громадян України вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. Тому зміна влади, вона об'єктивно буде. І після цієї зміни влади буде зміна курсу на реальне досягнення миру, те, що хочуть громадяни. До цього буде от таке шарахання, військова риторика, воєнний стан, ще щось вигадають, але не буде реальних кроків політичних для того, щоб зупинити війну. Валентин Наливайченко йде у президенти. Його кандидатуру висунули на Всеукраїнському з'їзді партії громадсько-політичний рух «Справедливість». Під час зібрання політик також представив свою президентську програму. Подробиці далі в сюжеті. Понад 200 делегатів з усіх регіонів України одноголосно підтримали кандидатуру Валентина Наливайченка. Мене особисто приваблює Валентині Олександровичу те, що він керується принципом служіння людям. Починаючи з Майдану, Революції Гідності, початку війни, я з ним з перших років, я дійсно бачив, як він за кожну людину турбується і намагається викластись повністю, навіть в чомусь бути саможертовним для того, щоб допомогти цій країні. Я переконаний, що завдяки його досвіду
уряду нам вдасться об'єднати громадське середовище і відновити країну. Про кваліфікацію політика говорять і члени партії. Стверджують, завдяки досвіду роботи в дипломатичному корпусі, Наливайченко зможе представляти Україну на міжнародній арені. Зараз українському президентові не вистачає двох якостей. Це фахового захисту наших національних інтересів на міжнародній арені. Ну і, власне, ефективної боротьби з внутрішнім і зовнішнім агресором Російської Федерації. Валентин Наливайченко має 12-річний дипломатичний досвід. Працював генеральним консулом України в США. Двічі очолював Служби безпеки України. На з'їзді партії Валентин Наливайченко представив свою президентську програму. Заявив, що почне з відновлення миру та знищення корупції. Перше – це стратегічний план дій для відновлення миру, деокупації та знищення корупції. Такі не тільки в нас готові плани і план, такий, знаєте, дій конкретних, але я й розумію пріоритетність, я розумію, що потрібна рішучість для того, щоб справді демонтувати ту систему, яка згубно діє в країні вже більше 26 років. Три першочергових кроки – відновлення миру, деокупація, знищення корупції. Крім того, Наливайченко заявив, готовий одразу після свого обрання президентом забезпечити роботу антикорупційного суду. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». І ще один кандидат у президенти подав заяву до Центральної виборчої комісії. Сергія Капліна сьогодні офіційно внесли до списків. Нардеп запевнив, основа його програми – наближення української економіки до європейських стандартів. Також Каплін представив частину своєї команди – це громадські активісти, юристи та місцеві депутати Полтавської, Сумської та інших областей. Нардеп каже, основа його передвиборного штабу – це молоді та творчі люди. Саме з їхньою допомогою він планує проводити форуми в усіх регіонах України. Я буду кандидатом найнезахищеніших верств населення, кандидатом простих людей – афганців, чорнобильців, дітей війни, військових пенсіонерів, тих, хто сьогодні знаходиться не по своїй вині, а по вині держави і так званих політичних еліт за межею бідності. Я дуже вдячний соціал-демократичній партії, яка висунула мене кандидатом у президенти країни. Центральна виборча комісія ліквідувала усі 5 виборчих дільниць на території Росії. Відповідне рішення ЦВК ухвалила 31 грудня. Закрити дільниці рекомендувало вітчизняне МЗС. Там заявили, це зробили задля безпеки українських громадян. Відреагували на цю новину і в опозиційній платформі «За життя». Політики розцінюють ліквідацію постійних закордонних дільниць як обмеження конституційних прав українців. Головний мотив, який обумовлює закриття дільниць в Росії, це, безумовно, безпека. Нас турбує передусім безпека українських громадян, які, попри адміністративний і пропагандистський тиск, все-таки наважаться стати членами виборчих комісій чи й просто прийти на вибори. Ухвалена ними постанова суперечить як Конституції України, так і міжнародним правовим нормам, викладеним у Загальній декларації прав людини та Міжнародному пакті про громадянські і політичні права. А тому вже зараз можна стверджувати, виборча кампанія 2019 року увійде в історію України як найбрудніша та протизаконна, що порушує конституційні права і свободи громадян. Масове рейдерство проти аграріїв. Напередодні Нового року одразу на 17 підприємствах заарештували майно і змінили директорів без відома власників агрохолдингу. Всі подробиці в матеріалі. Уїхали наші, все, сказав не пускати. Так як це ваші уїхали? А ми що, не ваші, чи що? Ми йдемо собі на робочі місця. Перший робочий день у новому році для керівництва новгород-сіверського елеватора почався з прориву на робочі місця. Однак керівників не пустили. Кажуть, на підприємстві з'явився буцімто новий директор. Його призначили в армії – Національному агентстві України з питань виявлення, розшуку та управління активами. Як би то є, ухвали рішення суду на передачу всіх активів підприємства в арму. Ніхто ніяких документів не пред'являв. Ми і до даного часу не розуміємо, хто знаходиться на елеваторі. Рішення арми мені, як адвокату компанії, не надавалося щодо переходу даного майна під іншу особу в управління. Горбацюк Леонід Васильович. Він призначений тимчасовим управителем майна «Новгород-сіверський елеватор». Ми вирішили зателефонувати так званому новому директору елеватора і з'ясувати, чому на території підприємства більше півсотні хлопців у спортивних костюмах і чому не пускають законного директора.
Слухаю вас. А ми тут хочемо зайти до вас на підприємство, кажуть, що щось тут сталося, а нас охорона не пускає. Тут не сталося, все нормально. А ми хотіли б з вами поспілкуватися. Я зараз показання, то пізніше, якщо десь, може, через годинку. Через годинку Горбатюк слухавку не взяв, не захотіли спілкуватися керівники охорони. Кажуть, що рішення АРМА дійсно було, чи є це рішення, і можете його показати. Рішення про арешт майна та передачу його компанії АРМА приймав Харківський районний суд. Однак, за словами адвоката, це незаконно. Компанія «Росток» – юридична адреса в місті Києві. Усі структурні підрозділи знаходяться в Чернігівській області частково і в Сумській області частково. Чому саме Харків, нам невідомо. За словами адвокатів агрохолдингу, процесуальні дії навмисне перенесли до Харківської області. Ініціатор цього кримінального правопорушення, який зацікавлений в цьому кримінальному правопорушенню, громадянин Грібов Яків Семенович. Сам заявник Грібов в своїй заяві пише, що він не довіряє правоохоронним органам у місті Києві, він не довіряє судам, які розташовані у місті Києві. Тобто чітка, спланована лінія направити це кримінальне провадження саме до міста Харкова. За словами юристів, кримінальне провадження сфальсифіковане. Головна мета – перешкодити діяльності підприємства. Виключно втрутитися в право власності, законне право власності акціонерів, власників групи компаній і в такий спосіб позбавити їх можливості управляти своєю діяльністю і здійснювати законну господарську діяльність. Перші перепони своїй роботі працівники Новгород-Сіверського елеватора відчули ще восени. Тоді через рішення Харківського суду під загрозою опинився врожай зерна. 8 жовтня невідомі особи захопили елеватор, тобто призупинили роботу всіх юридичних підприємств. Не збирався ні врожай, не працювали працівники. Не одразу потрапив на своє робоче місце і Сергій. Він працює менеджером із закупівель майже рік. Всі сотрудники, які тут працюють, зібрались возле проходної, потім назначили запускати патруль за через час, мабуть. При всьому при цьому нас записували в непонятний журнал, в кабінет нас не пустили. Кабінет Сергія опломбований не був, однак попрацювати не вдалося. Підійшли хлопці, в їхньому присутстві я двері відкрив, сів за своє робоче місце. Над нами став, я не знаю, як його називати, тітушка. Інтернету немає, 1С не працює. Після обідньої перерви працівників на елеватор взагалі не пустили, а новий директор на камеру говорити відмовився і через чорний хід залишив підприємство. Не змогли потрапити на робочі місця і на іншому підприємстві «Росток Холдингу» в Ічні. Там всі двері були запломбовані, а офіс зайняли десятки тітушок в камуфляжі. Ласка, проходьте, це працівники підприємства. Ви нашліть, о, стоять, назад, будемо, назад, я сказав. А це вже інше підприємство агрохолдингу в сусідньому Глухові. Його охороняли десятки хлопців у спортивних костюмах та зі зброєю в руках. Люди стоять із зброєю. Вони погрожують вбивству. Мені погрожують, я не хочу, щоб на мене цілилися із зброї. Працівників на елеватор не пустили і заявили, що керівника підприємства звільнено. Натомість призначили нового, знову ж таки, згідно з рішенням АРМИ. Загалом під дію постанови про передачу майна потрапили 17 підприємств «Росток-холдингу». В компанії переконані, це рейдерське захоплення. Рейдерська атака, яка вже триває близько 3 місяців на групу компанії «Росток-холдинг». Без конкурсу, без оцінки майна, без повідомлення власників про передачу, відбувається внесення змін в реєстр з порушенням цього порядку. Скоро нові президентські та парламентські вибори. Ну, таке враження, що проблему людей вже нікого не цікавить. Тобто всі зосередились на передвиборчій кампанії і планують, як вони будуть її проходити. Але ж дійсно є проблематика, і без втручання керівників, вищих керівників держави, оці правоохоронні органи, вони адвокатів не почують. Ми надіслали запит до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами з метою з'ясувати, яким чином приймалося рішення про зміну директорів на підприємствах і чи проводилася перед цим оцінка майна і торги за нього. Однак відповідь поки що не отримали. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер». Боротьба з контрабандою залишається однією з найактуальніших тем в країні. На Одещині протягом минулого року було чимало скандалів щодо цього, подекуди навіть за участі активістів. На якій стадії розслідування найгучніші справи? Всі подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Цигарки «Мальборо» під виглядом туалетного паперу. Цю контрабанду влітку минулого року виявили в Одеському порту. Вантаж прямував до Ізраїлю. Загалом тоді вилучили 500 000 пачок майже на 17 мільйонів гривень. Посилаючись на власні джерела в митниці, агентство «Уніан» повідомило, експедитором вантажу була компанія «Інтертранс Logistics». А цікава вона тим, що її співзасновником є відомий в Одесі активіст Віктор Берестенко. Я хочу сказати, що абсолютно недопустимо, коли общественную деятельность некоторые люди используют в своих личных целях для того, чтобы лоббировать свой бизнес, для того, чтобы выстраивать определенные схемы, в том числе уклонение от уплаты налогов. Берестенко очолює громадську раду при Одеському управлінні Державної фіскальної служби та неодноразово звинувачував митників у корупції. Водночас, як зазначає інтернет-видання «Багнет», справжня мета діяльності Берестенка – лобіювання інтересів власного бізнесу. Про це й говорять інші громадські діячі, зокрема представники організації учасників бойових дій. Ну, робилися через определених організацій, постійно рішається ряд вопросів компанії Віктора Берестенка, который является головой этой громадской ради. Бизнес и общественная деятельность – они две вещи несовместимые. І це вже не перший випадок, коли бізнес Берестенка фігурує в контрабандному скандалі. Минулої весни прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган повідомляла про викриття схеми незаконного імпорту в Україну автомобілів «Порше». Їх завозили з Об'єднаних Арабських Еміратів. І знову ж таки, за даними слідства, підроблені документи надавала компанія «Інтертранс Logistics». Ми спробували дозвонитися до Берестенка, аби почути його коментар, але телефон не відповідає. Раніше ж Берестенко спростував свою участь у контрабандних схемах, але опоненти з громадською діяльністю наполягають, його активність має комерційне обґрунтування і зауважують, останнім часом робота Одеської митниці нормалізувалась. На сьогоднішній день і Одеська таможня, і інші структури наладили роботу з бізнесом. І на сьогоднішній момент всі процеси, пов'язані з розтаможкою, проходять в штатному режимі дуже швидко і качественно, і не викликають нарікань. На інформаційний запит активістів у прокуратурі відповіли, що слідство щодо зазначених випадків контрабанди триває. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. У Львові від тропічної малярії помер бізнесмен. За його життя лікарі боролися тиждень. Чоловік звернувся до них сам, але йому ставало дедалі гірше, тож пацієнта перевели в реанімацію. Добу він перебував у комі на штучній вентиляції легень, але врятувати хворого не вдалося. Найнебезпечнішим видом малярії чоловік заразився, коли перебував у Республіці Конго. Дуже швидко у нього то все розвивалося, незважаючи на проведений курс хіміотерапії, кількість плазмодів не зменшилась. Були в останній день приміні вже додаткові препарати, які там змогли дістати, але ефекту вони не дали. Він так, не приходячи до свідомості, помер. Вибухи на Тернопільщині. Два випадки за один день. Перший пролунав учора у житловому будинку в обласному центрі. У квартирі на той момент було четверо осіб, одна людина загинула, решта поранені. За попередніми даними, вибух стався через необережне поводження з гранатою. З цієї ж причини здетонував і боєприпас у селі Колодіївка. Там зібралася компанія молодих людей, один із хлопців приніс гранату, а дівчина випадково зачепила чеку. Постраждали п'ятеро людей. З місця події 4 людей, 2 хлопців, 2 дівчат забрали родичі, швидка медична допомога. Один хлопець втік, ми його знайшли, в нього також були серйозні тілесні ушкодження. Також він доставлений в медичний заклад, йому проведено оперативне втручання. Наскільки відомо мені попередньо, що є і в того хлопця проникаючі поранення грудної клітки. Діти добрі. Ну, я не розумію, що. Можливо, діти не мали де дітися. Можливо, діти не мали де, але для чого їм була та граната, я без поняття. Де вони її взяли? Мене саме перше хвилює, де вони взяли ту гранату? Чому вона в тих дітей в руках? Через погіршення погодних умов 4-5 січня в Україні патрульна поліція перейде на посилений режим роботи. В середньому щодня працюватимуть понад 1500 правоохоронців, а в «Укравтодорі» закликали керівників областей, де очікується погіршення погоди, перекривати рух основними дорогами. Що сьогодні відбувалося у регіонах, дивіться в нашому сюжеті. На Черкащині через замети застрягли 2 бригади швидкої допомоги у Смілі та Золотоніському районі. Витягати їх довелось рятувальникам.
виїхали на місце рятувальники, звільнили ці автомобілі, в яких були тяжко хворі люди. Зараз фактично усі дороги в області проїзні, є певні ускладнення на підйомах, спусках. Слизько не лише на трасах області, а й у самих Черкасах, тож ходити по тротуарах досить небезпечно. Катерина послизнулася, коли виносила сміття, зламала руку, і зустрічати новий рік їй довелося в палаті травматології. Багато ж людей падають зараз, взагалі дуже. Ніде ж не посипана дорога, взагалі виходиш, каша, льод. Не побачиш і послизнайся. Більше тижня у травматологічному відділенні лікарні швидкої допомоги повно пацієнтів. Щодня сюди надходять по 70-80 містян. Перелом без зміщення, загіпсований, результат каста. Треба було оперувати 100%. Через такий наплив людей лікарі змушені робити операції цілодобово. А медперсоналу, кажуть, катастрофічно не вистачає. Персонал важко, тому що навантаження в 2-3 рази більше, ніж звичайно. Тому ніхто ж персонала не додає, скажімо так. І так люди працюють в такому от посиленому режимі. Важко, але справляємося. Через слизьку дорогу велика аварія сталася у Львівській області на трасі Львів-Шегині. У ДТП потрапили 2 мікроавтобуси та бензовоз. Загинули водій і пасажир однієї з автівок. Ще 10 людей отримали травми. Вантажівку розвернуло, і вона заблокувала проїзд. Величезну чергу машин зняли на відео очевидці. Сталося ДТП. Та як бачите, дорога нерушична, гололід. Всі маршрутки в напрямку Львова стоять. Правоохоронці вже порушили кримінальне провадження. Порушення правил безпеки дорожнього руху, а також за статтею 288 Кримінального кодексу України. Це порушення правил, норм і стандартів щодо убезпечення дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 8 років. І це не єдина аварія, що сталася в області. Фото ДТП та засніжених доріг люди активно викладають у соцмережі. Знову не готовими до негоди виявилися і прикарпатські дорожники. Багато шляхів в області не посипані і через ожеледицю стали непроїзними. Біля села Пістинь через слизьке покриття машини не могли виїхати на підйом і зупинялися на узбіччі. Деякі автівки людям довелося просто штовхати. Снігопад на Прикарпатті не припиняється цілий день. Дорожники повідомили, що переходять на посилений режим роботи. Допомагатимуть їм військові. Станіслав Кухарчук, Христина Гашенко, Жанна Дучак. Подробиці телеканал «Інтер». Шатдаун у США може тривати ще багато тижнів. Трампу і конгресменам знову не вдалося домовитися щодо надання грошей на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Тим часом Україні через брак коштів закривається дедалі більше держустанов. Подробиці розкаже Олексій Пшемиський. Без компромісу. Вперше за 12 днів, як і Америка живе без бюджету, президент Трамп зустрівся з конгресменами. Переговори провели в секретній кімнаті Білого дому для військових, без камер та журналістів. Утім, вийшовши до преси, глава Білого дому більше говорив про власну політику, аніж про шатдаун. На тлі плакату з написом «Санкції дедалі ближче» на кшталт реклами відомого серіалу «Гра престолів» він знову дорікнув європейцям за те, що мало витрачають на оборону в НАТО. Я їм кажу, вибачте, але треба платити більше. Тому я не популярний в Європі, але кажу вам, я легко міг би стати президентом будь-якої європейської країни. Трамп дав пресі також урок історії. Заявив, СРСР мав повне право вторгатися в Афганістан. Але саме це, на думку президента, і зруйнувало Радянський Союз. До шатдауну дійшов лише наприкінці довгої прес-конференції. Заявив, домовитися не вийшло. Шатдаун триватиме стільки, скільки необхідно. Я готовий і думаю, американці знають, що я правий. Ми просимо 5,6 мільярда на стіну. Ми за місяць більше витрачаємо на Афганістан. У Конгресі натомість запропонували Трампу лише 1,3 мільярда. І сьогодні ж відновити роботу уряду. І нагадали його ж обіцянку, що за стіну заплатить Мексика, а не США. Я прямо запитав його, пане президенте, назвіть хоча б одну причину, чому ви маєте продовжувати шатдаун, але він не відповів. Сподіваюся, їм вистачить розуму не тримати в заручниках мільйони американців заради власних політичних амбіцій.
Тим часом Америка вже 13-й день живе без бюджету. Не працюють Держдеп, Департамент внутрішньої безпеки, Мін'юст. Зачинені майже всі національні парки. Нема кому прибирати сміття і чистити вбиральні. У Вашингтоні поменшало людей. Після держустанов додому відправили і працівників усіх музеїв. Тепер біля входу туристів зустрічають лише ось такі таблички. Сьогодні зачинено, вибачте за незручності. Коли двері відкриють знов, тут поки що сказати не може ніхто. Туристи засмучені. Треба все відкрити, адже люди приїздять, наприклад, як я із Алабами прилетіла сюди. І нічого не побачу, гроші на вітер. Дуже погано, що дійшло аж до такого. Потрібно шукати компроміс, треба якось домовитися. Компроміс шукатимуть ще два дні. Наступна зустріч Трампа і конгресменів у п'ятницю. Та от більшість експертів кажуть, конфлікт тепер може затягнутися на тижні. Адже суперечка Трампа і демократів вже давно перейшла від стіни у вимір політичний. Для глави Білого Дому боротьба з нелегалами – частина нової передвиборної кампанії на 2020 рік. І його головні опоненти навряд чи стануть просто так платити за це. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». На Прикарпатті лісники врятували від смерті яструбам. Виявилося, що птах прилетів в Україну аж із Фінляндії. Як пернатий зараз почувається та як він опинився за 2000 кілометрів від дому, з'ясовувала Жанна Дочак. От якраз у цьому місці, в напівпросившому стані, я побачив яструба, які були крила опущені і голова була опущена. Знесилена і голодна птаха навіть намагалася тікати. Пораненого хижака, каже, лісничий знайшов випадково. Того дня отримав повідомлення, що з цього місця невідомі незаконно вивозять деревину, шукаючи браконьєрів, і натрапив на яструба. І це просто диво так сталося, що її не з'їли лиси чи куниці, бо в такому стані це є здобич якраз для таких чи там бродячих собак. Вона практично була ніякої супротиву не чинила, що... Якщо б ще пару там годин, я думаю, що просто-напросто вона могла б від переохолодження навіть. На нозі в пернатого було кільце із позначкою фінського зоомузею. Виявилося, що птах – самка яструба великого. І прилетіла вона на Прикарпаття аж із Фінляндії. Їй лише 2 роки. Встановити це вдалося по очах. У молодих птахів вони яскравого жовтого кольору. В Європі цей вид під охороною. Полювання на нього заборонене. Чому яструб прилетів в Україну? Фахівці мають свої припущення. Якраз зараз період починається, що за 2 місяці до брачного періоду, це виходить в них кінець березня, початок квітня, вони починають будувати гнізда. І якраз, я думаю, що на цей період прилетіла сюди для того, щоб знайти собі пару і якраз дати потомство в нас на Україні. Яструба оглянули ветеринари. Травми виявили незначні. Голови, грудної клітки також загально в тому. Та загрози життю вже немає. Це дуже лагідна птаха і, напевно, вона дуже розумна. Тому що вона розуміє, що їй надають допомогу, вела себе тихо, знаєте, як лагідна дитина, така дивилася і вдячними очима дивилася на тих лікарів, які її оглядали. Випускати птаху на волю, кажуть зоозахисники, зарано. Через знесилення і травми, та не в силах самостійно полювати, здобувати собі їжу, тому одразу загине. Це хижий птах, тому вона полюбляє свіже м'ясо. І ми годуємо м'ясом, а також лікарі прописали комплекс вітамінів для швидшого одужання її. До повного одужання фінський яструб житиме в центрі реабілітації диких тварин. Про те, що його знайшли, лісники вже повідомили колегам із зоомузею в Гельсінкі. Сподіваються, що разом будуть вивчати цей унікальний феномен. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Якого лиха наробили снігопади в Туреччині, які скарби винесло море на нідерландські пляжі та яка країна першою дісталася з зворотного боку місяця? Про це та інше в нашому огляді. Понад 750 турецьких сіл відрізані від світу через снігопади. Без транспортного сполучення залишилися переважно хутори та невеликі поселення у 4 провінціях. Там сніговий покрив сягає 30 сантиметрів. Зараз рятувальники розчищають дороги за допомогою важкої техніки. Та негода вирує й далі. Дощі й мокрий сніг синоптики обіцяють по всій території Туреччини.
Іграшки, одяг, меблі та навіть телевізори винесло море на берег у Нідерландах. Напередодні одне з найбільших вантажних суден у світі, яке прямувало з Бельгії до Німеччини, розгубило свій вантаж. Через шторм у Північному морі 270 контейнерів із товаром залишилося за бортом. Щонайменше в чотирьох із них – небезпечні речовини. Берегова охорона обох країн веде пошукову операцію. Шість контейнерів помітили у територіальних водах Німеччини. Ще 21 винесло до західно-фризьких островів. Уперше в історії зонд із землі приземлився на зворотній бік місяця. Китайський апарат Чан-Е-4 сів у басейні Ейткейна в районі південного полюса супутника і вже встиг передати перше фото. Зонд досліджуватиме поверхню місяця, яку не видно з землі, збиратиме інформацію про його геологічну будову, а також проводитиме радіоастрономічні спостереження. Китай запустив Чан-Е-4 8 грудня. Раніше космічні апарати вже оглядали зворотній бік місяця, але досі не приземлялися на ньому. Понад 10 мільйонів людей відвідали Лувр у 2018 році. Стільки не приймав іще жоден музей. Минулий рекорд Лувр встановив у 2012-му. Після відкриття нових відділів та виставок туди навідалося 9 мільйонів 700 тисяч туристів. За словами директора музею, до Парижа знову почали активно їздити іноземці, які оминали французьку столицю після низки терактів у 2015-му. До того ж, у музеї провели реконструкцію, яка дозволяє обслуговувати більше відвідувачів. 50 років виповнюється сьогодні семиразовому чемпіону Формули-1 Міхаелю Шумахеру. Сім'я гонщика з нагоди річниці опублікувала заяву щодо його здоров'я. У ній йдеться, що Міхаель у добрих руках, але свій стан бажає тримати в секреті. Шумахер лікується вже понад 3 роки. Він отримав серйозну травму голови, коли катався на лижах в Альпах. Також сім'я оголосила про створення додатку для смартфонів на честь Шумахера. Це віртуальний музей, який розповідатиме про головні досягнення гонщика. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.